Ця війна показує нам, що нам не президентів і міністрів треба міняти, нам треба міняти самих себе. Нам треба міняти свій підхід такого хомо-совєтікуса, який нікуди з багатьох з нас не дівся. І він час від часу тільки повертається, щоб забрати своє. Навіть в цьому часі війни, коли ми бачимо, що кому війна, а кому, знаємо, є час, можливість на збагачення, і ми бачимо цю страшенну корупцію, яка була в радянські часи, яка є сьогодні, і світ, який нам допомагає, він дивиться на нас і дивується. Тобто, з однієї сторони, вони зробили образ українця відважнього, мужнього, патріотичного, але з другої сторони відкриваються сьогодні ті українці, які смокчуть, можна сказати, з власної держави і смокчуть сьогодні з тих наших партнерів, друзів, які нам допомагають.